Доброго времени суток, Славянск! В Славянске возобновили работу государственные нотариусы. Теперь первая и вторая государственные нотариальные конторы работают по одному адресу – улица Центральная, 31. Жители Славянской громады могут обращаться в обе. Услуги предоставляются независимо от места жительства. В Славянске возобновлена вакцинация против COVID-19. В город поступила вакцина Comirnaty от Pfizer, поэтому жители славянской общины могут получить как основной курс прививок, так и бустерную дозу. В Славянске на остановке челюскинцев вандалы ночью разбирали остановку, сняли задние стекла и два стекла на боковушке, где реклама. Известная украинская порно-актриса Джозефіна Джексон посетила Славянск. Она выложила у себя в соцсетях сторис с фото с бойцами батальона «Азов», получившими от нее автомобили. Славянские коммунальщики продолжают ремонт кровли в одном из домов в центральной части города. Дом по улице Торской заканчивают ремонт кровли. Отличие Министерства образования и науки Украины получил Владимир Семкин, кандидат педагогических наук, доцент, преподаватель Донбасского государственного педагогического университета и Славянского педагогического лицея, которому он посвятил более 30 лет своей профессиональной жизни. Педагогический стаж учителя-ученого, учителя-методиста достигает более 45 лет. За это время он воспитал не одно поколение специалистов, учителей математики. У одному з пунктів незламності в селищі Билбасівка Краматорського району збираються люди. Лідія Переселенка з Краматорська розповідає, чекає на юриста, бо натрапила на шахраїв. Зв'язалася з фірмою, і вони мене завіряли, що буде все прекрасно, що вони мене вилікують, і я буду здорова. Прийшла мені бандеролька на 2250 гривень на пошті. Не розкрила бандерольку, а я вже як прийшла додому, тоді подивилася, не соответствує те. Тепер вони дзвонять кожен день. Спочатку вони, ну так, вроді би тільки погрожували тим, щоб до суду притягнуть, а останній дзвоник був такий, що почали мене оскорбляти різними нехорошими, що стара і те, і все, яка я тільки не є. І я прийшла до юриста проконсультуватися, як мені далі поступати. А це місцева жителька Галина теж чекає на юридичну консультацію. Був все время на мене дом, а узнаю потім, що дом на сусіда. На якому основанні? І то я узнала случайно, коли пішла виписувати своїх дітей. І мені говорять, так і так ви не владелец дома. Ну як це так? Всю життя прожила, і батьки мої прожили, і я. І вдруг я узнаю, що я не владелец дома. Приймає людей тут мобільна бригада проєкту «Підтримка розвиток освіта». Це юристка, психологиня та соціальна працівниця. Крім індивідуальних консультацій, проводять групові зустрічі, розповідає юристка проєкту Ольга Петрова. Їздять у 12 населених пунктів Краматорського району. Сьогодні в нас була тема зміни ВПО з 1 лютого 2024 року. Будуть подовжені автоматично, якщо сукупність доходів не перевищує 8372 гривні на одну особу. Також, якщо є інваліди першої, другої групи, многодітні сім'ї, в яких 3 і більше дітей, які на даний час не досягли 18 років. Також пенсіонери, у яких пенсія не перевищує 7,5 тисяч, якщо люди похилого віку 80+. І студенти, які навчаються на стаціонарна форма навчання або дуальна форма навчання, які не проживають в гуртожитках. Основна ідея мобільних бригад – це їздити по невеличким селищам, містам Донецької області, а саме Краматорського району, бо ми мобільна бригада Краматорського району, і допомагати людям в плані психологічної, соціальної та юридичної підтримки. Є групові сесії. Загалом теми, тематика за потребою обговорюється заздалегідь з селищною головою, тобто зі старостою, і люди приходять вже з тією проблемою, яка назріла в селі.
Крім мобільних бригад, проєкт на Донеччині має свої стаціонарні центри. Працюють не самі, мають партнерів, розповідає локальна координаторка такого центру у Краматорську Марина Паніна. Наша діяльність здійснюється в рамках проєкту «Міжсекторальна підтримка населення», які постраждали від бойових дій у східних та південних областях України. Реалізуються ці проєкти завдяки громадській організації «Клуб рибалок України» у підтримку благодійного фонду «Посмішка» та при підтримці гуманітарного фонду України. Ми зараз працюємо у Краматорську, у Покровську, у Святогірську. Це наші стаціонарні центри. І дуже великий запит від населення. Особливе питання є відновлення, встановлення пенсії, а виплати аліментів, оформлення статусів багатодітних, тому що це паспортів. От дуже актуальна паспорта, тому що для того, щоб оформити паспорт, особливо якщо дитина там виповнюється 14 років, потрібно їхати до Лозової або до Харківської області. Це доволі таки незручно, тому наші фахівці консультують на цю тему. Також мобільні бригади привозять для людей у віддалені села гуманітарні набори від благодійного фонду «Посмішка». Їх можна отримати і в стаціонарних центрах. Шампунь, гігієнічні прокладки, білизна, полотенце, мило, туалетний папір, зубна щітка, стиральний порошок, мило, антисептик, тому що коронавірус, на жаль, нікуди не подівся, тому треба дбати про свою безпеку. Зубна паста. Отримати такий набір прийшла у центр проєкту «ПРО» в Краматорську місцева жителька Надія. На пенсію 2700. Невозможно прожить. Спасибо вам большое. Первый раз вот это, за все эти годы, первый раз нигде вот это, только что вот это получала вот там и на школе. А так вот это я ни разу еще не получала. Порошоки, моющие, броющие, в общем, все то, что нужно. Спасибо большое. И полотенечко. Пенсионеры у нас, вот у мужа пенсия 2717. Нам очень нужен этот набор, нам просто не хватает, на питання, проживання і лікарства. Уже волі-неволі ж нам потрібні лікарства. Гуманітарні набори розраховані на пільгові категорії громадян, додає Іванов. Отримати їх можуть переселенці, люди з інвалідністю першої та другої групи, а також багатодітні родини. Черкаська діаспора Славянського енергостроїтельного професіонального коледжу посетила майстер-клас по баскетболу від ведущої української баскетбольної команди «Черкаські обезьяни Дніпр». Лідери обезьян Роман Новіков і Ерік Бут почали з розмінки. Затем, хорошенько разогревшись, открыли тайны тактики и стратегии ведения игры. Давайте, вызывайте кого хочете, зараз буде ведете. Куда вы забираете людину, куда? Куда вы забираете людину? Нема у вас такого повноваження забирати людину з дитиною. Дитина плаче, малолітня, а вони нападають, он подивіться які накачані. І лиття по селі, смерть. Лиття, що я кричала, я не видала, хто їде. Я кричала, заберіть дитину, бо вб'ють машиною лиття. Я придумала, жіночка, я дівчина, а не жіночка. А вийшов вперед на передову. Іди, мама. 18 января в Криму масово пропадав світ, сообщають місцеві пабліки. Перебої в Сімферополі, Феодосії, Керчі, Джанкое, Саках. По предварительной информации, произошло аварийное отключение в сетях крымской энергосистемы. На этом у нас все новости. Спасибо за внимание и хорошего всем дня. Дорогие друзья, пока они там скубутся и льют гімно на вентилятор, мы делаем свою справу. Я хочу вам показать два экспериментальных предмета нашей гордости. Это не просто фоданы, які ви давно бачили, а це зроблені нами вдосконалення. Висуваються дві опори. Ми поставили надпотужну лебедку, це тягне 100 тонн, і це допоможе евакуювати і витягувати танки і самохідні артилерійські установки. І ще один сюрприз від фоденів – це інфрачервона камера, інфрачервоний монітор і інфрачервоний прожектор, який дозволяє рухатися цим велетням в повній темноті. Дефіцитні уралівські шини. Пересувні авторемонтні майстерні, вироблені нашою командою.
артилерійські тягачі підвищеної потужності і два комплекси «Посейдонів» для управління оперативно-тактичними літальними апаратами підвищеної потужності і якості, яких ми укомплектували дуже технологічними пунктами управління. Тут зараз є обладнання на 40 мільйонів гривень. Є більше 500 FPV-дронів, які ми обіцяли героїчний 110-й бригаді під Авдіївку і 53-й бригаді туди саме. Є наше вітання Підлому в розвідбат, який також від нас на регулярній основі отримує FPV-шки. Є Мавіки, також їх кількість зараз складає сотню, і ми забезпечуємо бригади, які стоять в черзі. Є сили протиповітряної оборони і підрозділи сил спеціальних операцій, і ми робимо свою дуже важливу роботу. Звичайно, що будуть грілки для наших бійців, звичайно, що будуть правильно душові комплекси, і до кінця тижня передамо війська. Працюємо! Пехота!